Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про річницю розстрілів на Майдані у Києві у 2014 році. У нас в гостях історик Станіслав Дуб. Станіслав Дуб – головний спеціаліст Південно-Східного міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Автор понад 30 наукових статей з історії української суспільно-політичної думки 19 століття та співавтор 7 підручників з історії України. У 2005-2019 роках керівник історичного клубу «Пошук» Національної металургійної академії України. Провів майже 100 публічних лекцій з актуальних питань української історії. Хобі, подорожі та виноградарство. Отже, пане Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, Майдан 13-14 року, зокрема, зима 2014 року. От як, якщо коротко говорити, як розгорталися тоді події і чому всередині лютого 2014 року виникло таке загострення, яке, зрештою, привело до смерті десятків і десятків людей саме в центрі Києва? Справа в тому, що взимку 2014 року, до середини січня, влада, напевно, впевнилася, що такими технологіями аморальними, нелегітимними, як використання тітушок, псевдо якихось законних рішень Верховної Ради тощо, можна управляти українським суспільством. Українське суспільство, ми вже неодноразово говорили з вами в цій студії, воно вже на цей момент, воно вже продемонструвало свою зрілість тим, що воно вийшло на Майдан і не хотіло жити в країні, де панував би якийсь, де панувало б свавілля, де б панували маріонетки Кремля, і діяли б якимись кримінальними методами, як тоді вони діяли за допомогою тітушок тощо. Тому йшло, розумієте, як зараз кажуть, підвищення ставок. Українське суспільство не можна було залякати якимись діями влади, якимись прийняттями закону, і крім тих драконівських законів і таке інше, там було ще багато чого ними залучено з їхнього арсеналу. Але все це викликало зворотню реакцію. Суспільство ставало більш згуртованим, більш об'єднаним, і мету ставили з кожним разом все вищу. Зрозуміло, той злочинний режим без лапок не хотів віддавати владу. Так, тим більше за... Ну, в принципі, будь-яка влада не хоче віддавати, вибачаю за тавтологію, свою владу. Так. Тим більше, якщо ми говоримо, що злочинний, так, то тим більше. Але ті люди, які представляли собою значною мірою російські спецслужби і значною мірою представляли криміналітет, то в них це, в принципі, не в їхній сутності показувати якусь свою слабкість і йти на якісь поступки. Тому загострення відбулося, тому що зросло, зміцніло суспільство, яке виходило на Майдан, і Майдани охопили всю Україну. І поставило все на цю боротьбу, тогочасна українська влада. Ну от, до речі, якщо ми візьмемо верхівку влади, от ми можемо говорити, що в принципі кінець січня це йде відставка Азарова з поста прем'єр-міністра. Там були ще ряд змін в уряді. От чому, от скажімо, тим, хто виходив на Майдан, цього було недостатньо, з вашої точки зору? Я пам'ятаю особисто, я тоді їздив до Києва, там у своїх справах, зрозуміло, працюючи журналіст,
журналістам. Тоді вже у грудні була така листівка, розповсюджувалася, у мене досі вдома зберіглася вимога номер один відставки Януковича. От чому влада не пішла на таке повне перезавантаження, з вашої точки зору? Влада не пішла на повне перезавантаження, тому що, по-перше, як я сказав, вони, для них це було принизливо. Вибачте, скажу так, використаю неакадемічну лексику, не по поняттям це. По-друге, розумієте, в уряді українському були б громадяни Російської Федерації, агенти спецслужб. Янукович, як потім згодом з'ясувалося, він мав охорону з представників російських спецслужб. Їх не відпускали просто-напросто, їх зосередили. Те, що ми в попередньому питанні розглянули, нереально була здача влади, нереальні поступки. Чому суспільство не пішло на те, що після того, як почали вже якихось, вибачте на слові теж, якихось шісток Янукович почав здавати? Тому що суспільство розуміло вже після цих вбивств, чисельних вбивств, після катувань, після викрадення людей, після того, як був один з активістів спалений в машині, після того, як був злочинно побитий Ігор Луценко, після того, як був побитий покалічений фактично Дмитро Булатов, після того, як в Дніпрі, ми з вами згадували, 26 січня біля обласної адміністрації, коли люди в той день, коли люди прощалися зі своїм героєм Сергієм Нігояном, коли людей били жорстоко представники влади, представники силових структур, коли використовувалась тоді вже зброя в Дніпрі, фактично тут поряд 300 метрів використовувалося оце те, що нас лякало в Києві, коли ми дивилися світлошумові гранати і таке інше використання тітушок. Ми з вами під час минулого ефіру говорили, що було трохи лячно, знаєте, наскільки за наслідки, що поб'ють, але за те, в якій ми країні живемо, коли виходили і поруч ставали так звані тітушки, кримінальні елементи і представники силових структур. Оцей образ, розумієте, для дніпрян, для наших січеславців, вже було зрозуміло, що було зрозуміло, що в Києві, можливо, здадуть когось, повторюю, шісток, але як почали в Дніпрі арештовувати, десятки представників молоді арештували. Люди змушені були переховуватися, втікати і таке інше. Багато людей покалічені, місяцями лежали в лікарнях, Майдан закінчився, люди ще з лікарні не вийшли. То люди не тільки не хотіли вже жити по-старому, без патетики говорю, люди не могли повернутися до того. Тому що для багатьох оце панування оцього світу, це було б втрата. І, можливо, життя, здоров'я, майно відбирали в людей. І, крім того, це було значною мірою втрата ідеалів. Не за Азарова і не за Януковича, це як інструмент, як перший крок. Надмета, головна мета була вільна, незалежна українська держава, а не бути сателітом Російської імперії. Пане Станіславе, якщо знову ж таки говорити про Київ і, зокрема, присідати 17 лютого, потім 18 лютого, абсолютне загострення 19-20, от як тоді розгорталися саме події в Києві, що, власне, відбулося? Потім ми перейдемо до Дніпра вже. Багато західних дослідників, істориків, політологів, вони вважають, що Революція Гідності якраз розпочалася 18 числа, 18 лютого, коли люди беззбройні, пішли і вимагали від влади поглиблення якихось реформ, вимагали від влади зміни курсу і таке інше. І це була технологія влади. Людей просто-напросто заманили під кулі,
відступали ці представники українських спецслужб, а потім після цього почався не черговий уже розгін Майдану, не зачистка Майдану, що траплялося раніше, а вже почалися масові розстріли. Людей вбивали кожного дня десятки людей загинуло. Розумієте, вони, знову повторю вже вкотре сьогодні, вони викликали зворотню реакцію в українське суспільство. Недооцінили, думали, що це електорат, що це тими, ким можна маніпулювати, оці Манафорти і таке інше. Розповідали, вони бачили, що головне розповісти гарну казочку, і народ це, вибачте, ковтне. Ні, народ не хотів ковтнути уже. І крім київських подій, приблизно в цей же час на Майдани, на боротьбу за свої права вийшли українці навіть в якихось відносно дрібних містах, не обласних центрах. Там, ну нехай Кривий, у нас був Майдан, крім Дніпра, він був в Кривому Розі. Нехай Кривий Ріг, місто не таке вже маленьке. Ну, так, найдовше місто Європи, так, на секундочку. Так, так. Але Павлоград, нехай теж не мале. Кам'янське, того часу, де Дніпродзержинськ був. Новомосковськ, уже за всі моєї поваги, це вже дрібне місто, в Новомосковську був свій Євромайдан, люди збиралися, обговорювали, коли не мали, ті, хто не мали можливості після роботи поїхати в Дніпро. Був такий потужний суспільний рух, і якщо 17-го числа, коли це збурення починалися, плани, то люди сподівалися на якесь мирне вирішення питання. Можливо, боялися, що їх зможуть заколихати, то 18-19 числа вже було зрозуміло, що або вони нас, або ми їх. 19 числа міністр оборони, громадянин Росії Лебедєв віддав наказ вводити Збройні сили України, війська в Київ. Це ж реальний факт. 19 числа збиралися відправляти на Київ вже 25-ту окрему десантно-штурмову бригаду, десантно-повітряну бригаду Січеславську. Ну, зараз як назва, зараз вона так як, називається. Як зараз вона називається. Вже, розумієте, вже суспільство Січеславське змушено було щось зробити. Так, до речі, давайте, пане Станіславе, якщо ми вже переходимо до Дніпра, зокрема до Дніпропетровської області, от якщо більш конкретно, як розвивалися події тоді, всередині лютого, власне, до 22 лютого, до знесення, підкреслюю, до знесення пам'ятника Леніна саме у Дніпрі? До знесення в Леніна кожної неділі відбувалися народне віче в колишньому парку Чкалова. Та він тоді Глоби називався, так. В парку Глоби. Крім того, кожного вечора збиралися люди біля на Європейській площі, яка називалась тоді точно інакше. Ні, от я тут... Європейська площа теж мала цю назву? Так, вона років 15 так називається. Коли почали будувати пасаж, такі торгівельні центри, так, років 15 вже. Ну, не страшно, так. Ми зараз не про назву говоримо. Кожного вечора збиралися люди, підтримували одне одного, збирали кошти для Майдану. Звідси відправлялися люди на Майдан, отримували напутні слово. І тут, на Європейській площі, це був один із центрів таких акцій громадянської непокори. Збиралися блокувати, наприклад, податкову інспекцію. В Дніпрі був дуже потужний автомайдан.
люди рухалися там до наших представників влади, блокували це, їздили в Київ і таке інше, і їздили з прапорами. До 22 числа, 19 числа, коли був відданий цей наказ і просочилась інформація, очевидно, моя версія, я можу помилятися, хтось напросто із дітей, будемо бійців цих називати дітьми, не хотів бути залученим в ці дії. І, мабуть, повідомили там мамі, татові, і люди лягали на рельси, аби не відправили цих бійців. До півночі 20-го числа тривало блокування 25-ї бригади. Люди приїхали, вже потужний інструмент був соціальні мережі. Люди приїхали, так вийшло, що я там був під час блокування. Люди були не тільки з Новомосковського, там Павлоградського районів. Люди прибували з Кривого Рогу швиденько, там автомобілями прибували, було блокування. Ще що слід сказати до повалення пам'ятника Леніну в нас. Готувалися якісь підрозділи, які відправлялися на Київ, дуже багато дніпрян вже виїхали. Готувалися дніпряни не пропускати тітушок. У нас не було блокування, але вже в сусідній області дніпряни брали в цьому участь. Автобуси, які заїжджали там з півдня, зі сходу через Кіровоградську область, наприклад, вже починаючи, якщо я не помиляюсь, теж можу помилятися десь з Олександрії, можливо, ще ближче до нас, вже були, спалювалися автобуси з тітушками. В принципі, мені здається, що таке... Ситуація ви так обмалювали. Мені здається, що що повалення пам'ятника Леніна таке... Власне, давайте поговоримо про повалення пам'ятника Леніна. Це відбувалося близько 6-7 годин, це все, тобто з вечора, і тільки пізньої ночі, вже близько першої ночі відбулось повалення. Як це проходило, що тоді відбувалося на центральній площі, тоді площі Леніна, зараз площа Героїв Майдану. І таке питання до вас як до історика. З вашої точки зору, чому саме Ленін став таким, скажімо, російською мовою громоотводом? Чому, здавалося б, дідушка Ленін, революціонер, революція? Да? Чому так, з вашої точки зору? На мою точку зору, я говорю як громадянин зараз, а не як людина трошки старшого віку, а не як історик, може навіть так. Народилося нове покоління. Я впевнений, якщо ви тоді були в Дніпрі... Я тоді був на площі. Я висвітлював тоді події. Хто не був в Києві, хто був, ті були там. Вже, розумієте... Я як журналіст все-таки був. Да? Я висвітлював у тому числі біля адміністрації, на площі, скрізь. Така робота, специфіка роботи. Був би пан Андрій вихідний, я думаю, він би все одно там був би. Тим більше. Хоча тоді, я свої спогади можу сказати, 24/7 фактично вихідних не було. Згадайте, пане Андрію, давайте пригадаємо. Переважна більшість людей, які прийшли повалювати пам'ятник Леніна, це були молоді. Я прийшов спочатку на Європейську площу, там, де збиралися патріархи Українського національно-демократичного руху, визвольного українського руху. Люди не вірили, ще звикли, знаєте, мабуть, звикли програвати злочинній владі. І вже не сподівалися, що можна щось змінитися так радикально докорінно. Молодь поширюють там пару активістів, нікого не хочу образити, мабуть, свідомо не буду говорити прізвище, щоб когось не назву, аби не було претензій тоді докорів. Були ініціатори, звичайно, але оці соціальні мережі, воно поширюється серед молоді. Ми знаємо, зараз пишуть, що там в соціальних мережах було, що приходьте на площу тогочасного Леніна, від вітру впаде
вощі мірового пролетаріата. Для них, уже для молоді, для людей, кому було там, починаючи від тінейджерів, це був символ старої епохи. Вони вже знали історію, вивчали їх в школах. Вони знали, що ця держава, яка прийшла в Україну, окупувала Україну, яка морила людей голодом, яка проводила репресії, таке інше, нищила українців мільйонами, вона була збудована Леніним. Тому повалення Леніна – це був розрив з режимом, старим радянським режимом, з радянським минулим. Це рух до Європи, це рух до цивілізованого світу, де нема от таких бованів. Це розрив з Російською імперією, яка прийшла разом з Леніном. Ленін привів сюди окупаційні сили, і там й досі збираються, збережуть ці рештки, і їхній новий імператор там, новий вождь, він лежить, він приймає паради на кістках старого вождя. Розрив для нас, повалення Леніна, це був розрив з минулим. Так, ну власне, якщо говорити не про Леніна, а про інші події, що відбувалися у ті дні і в Україні в цілому, і у Дніпрі, зокрема, от якщо говорити про Україну, як відбувалася зміна влади? В Києві ми знаємо, як відбулася приблизно зміна влади. Можливо, для наших глядачів слід нагадати. Вже 22 числа Янукович втікає. До влади розуміє, коли почалися такі масові розстріли, коли неозброєні люди прибували в Київ просто-напросто, йшли на цих снайперів, коли їх було безкінечно, було зрозуміло, що набоїв не вистачить на всіх українців. То Янукович втікає, його прихильники, мабуть, переоцінили його сміливість, збираються в Харкові. До речі, в Харкові теж загинули люди, загинув один із дніпрян. Російські спецслужби, мабуть, таємно так вбивали людей, хто відірвався від гурту свого і таке інше. Було захоплено вже Межигір'я, збиралися в Києві в той час, згоріли випадково в бізнеси Петра Симоненка, комуніста, там готували, розуміли майданівці, що буде якийсь реванш, що Росія не залишить цього, але не усвідомлювали як. Готувалися ці коктейлі Молотова на Майдані, я пам'ятаю тоді. Крім того, була спроба однією із церков вивезти майно з церковне, старе українських церков до Москви. Тому було блокування оцих лав. Давайте не підіймати конфесійне питання. Так. В Дніпрі в цей момент відбувається зміна влади таким мирним шляхом. Зрозуміли, навіть колишні представники партії регіонів, вони усвідомлюють, що пов'язувати себе з мертвим режимом Януковича, це значить поставити хрест на своїй політичній кар'єрі. І оці люди, яких більшість складали і в обласній раді, домінували, і складали вони в обласній адміністрації, там УДОТ такий, там Колєсніков керував, вони вже не... УДОТ голова обласної ради, так, Дмитро Колєсніков, так, голова обласної, так, адміністрації. Так, так. Вони вже ніяк не протидіяли. Вже активісти українські заходили в обласну адміністрацію, її захищали. Ключовий був момент 1 березня 2014 року. Міська рада, очевидно, була найбільш таким, розумієте, може голосно сказано це, але форпостом демократії. І міська рада прийняла кілька рішень конструктивних, позитивних. Тоді було прийнято рішення про перехід до демократичних сил влади в місті, про невизнання Януковича. І було, якщо я не помиляюсь, прийнято рішення тоді про перейменування
Так, це 22 лютого, позачергова сесія, перейменування площі Леніна на площу Героїв Майдану. Вже люди, які поверталися з Києва до Дніпра, вони вже знали, що тут зміни йдуть. 1 березня ключова була б така подія. 1 березня була спроба захоплення обласного центру тітушками, людьми, напевно, Царьова, одіозного кандидата. В принципі, вони змогли захопити площу Героїв Майдану, і вони на якісь секунди, мабуть, змогли повісити триколор, я особисто цього не бачив, на міській раді активісти говорили, що триколор... Я говорив з тодішнім мером Іваном Коліченко, він казав, що буквально піднялись, сфотографували, спустили. Так, якісь хвилини, якісь секунди, до речі, жінки, наші активістки, перешкодили цьому. В Дніпрі активісти 1 березня, коли вже в Харкові поставили активістів на коліна, коли був жорстоко побитий Жадан, український поет-музикант, в Дніпрі ми не дали, аби прийшли тітушки, оборонили. Було влаштовано патрулювання, це була самоорганізація. До речі, вибачте, перший приклад такої самоорганізації, мабуть, коли на грі Дніпра 19 лютого, коли Дніпро, якщо не помиляюся, з Тоттенхемом, щось в мене сьогодні багато помилок, з Тоттенхемом грала наша команда, відмовилися виконувати свої обов'язки ці стюарди, міліціонери тогочасні. Українські фани одягли оці жилети і забезпечували порядок. А після 1 березня, коли захистили ОДА, було патрулювання, ви, напевно, пам'ятаєте, з міліцейськими підрозділами нашого міста. Ключовий момент, мабуть, для мене це було, коли було ясно, що злам, що наше місто вже не віддадуть. Ні людям Януковича, ні окупантам, це Шевченківські дні. 9 березня 2014 року. Так, на площі відбувалося мітинг. На площі, коли цей центр, розумієте, він не міг вмістити всіх бажаючих, і кілька десятків там чоловік захищали цю трибуну, де виступали мер міста, там представники влади. Але вже зрозуміло, що ці люди, 10 активістів, там 30, з якийсь самооборона Майдану і таке інше, що вони вже не потрібні. Коли вийшли 20 тисяч чоловік, вже ми знали, що це зрозуміло було. 10 секунд у нас лишається буквально однією фразою. Майдан у Дніпрі, Майдан в Україні. Досяг своєї мети так або ні? От. На моє тверде переконання, так. Так, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з істориком Станіславом Дубом. На все добре.